заниматься началась я позавчера. Насправді ми не можемо наговоритися. Ми щасливі, що ми тут! Ми вместе первый раз за 10 лет. Коли я її писала, я згадувала вас. Да. Це правда. І там коли солодкі 16, це ми! Да, це були ми! І тому я дуже, ну, я сподівалася, що ви скажете так. Але дуже боялася, що ви скажете ні. Рослих інколи носить, не помітиш, як хвилею тебе зносить. А все, що треба, свобода діє. Наші ночі безмежні, як і наші мрії. А давай, як раніше, до самого ранку. Ми співали до хрипу пісні на світанку. І ніхто не зупинить, ми загублені містом. Сотні фото в альбомі нас наповнюють змістом. Час як божевільний летить, летить. Навчання, робота, турботи, кредити. Чи встигли для себе ми трохи пожити? Зустрінемось знову, поглянемо в очі, згадаємо як. Солодкі 16 в твоїх очах, шалені танці божевільних дівчат. Солодкі 16, твоє чисте серце, перший раз так сильно б'ється. Пишаюся, що нам вдалося. Зібратися. Зберегти теплі почуття один до одного. І стосунки. І стосунки. Я вам дуже дякую. І ми разом. І сподіваємося, що вам дуже сподобається наш вайб. Танцюйте, співайте і відривайтесь разом з нами під солодкі 16 твоїх очах! Спасибо, що пригласила нас. Ми тебе любимо. Порвай. Це крейзі відео не було можливим, якщо б не ці чудові люди! Вони втомлені, але це справжні фанати своєї справи. Женя! Чудові люди всюди. Женя, Інна! Хлопці, хлопці, ну як ви? Супер! Дякую вам, безмежно. Маріна! Неймовірна крихітка. Ти зробила нас дійсно дуже жіночними, яскравими і гарнюнями. Тому що ви такі і є. Найкраща моя Катя. Я хочу поділитися з вами. Ми у Стамбулі. І цілий день ми знімали кліп, відеокліп на пісню «Солодкі 16». Я неймовірно щаслива, що у мене приєдналися мої подруги, яких я не бачила дуже давно. І цей кліп, він, знаєте, дарує такий вайб. Він нагадує нам, що віку не існує. Ця музика, вона нагадує тобі, що як би там не було, скільки років нам всім, це не важливо. Головне святкувати життя тут і зараз. Солодкі 16 в твоїх очах. Шалені ці божевільні дівчата. Мені життя подарувало неймовірних подруг, я дуже вдячна. І пройшло 10 років, як ми знову разом зібралися в одному відео. Ми тут, у Стамбулі, у неймовірній атмосфері шаленого лунапарку. Це
це і є наше життя. Дивіться відеокліп «Солодкі 16». Святкуйте життя разом зі світлою стороною музики. Ура!